Напередодні Великодня тернопільських військових на сході України відвідали волонтери з Борщівського та Козівського районів. Захисникам привезли продукти, паски, ковбаси, шинки, яйця, солодощі. До збору великодніх кошиків долучилися школярі і їх батьки, активні громадяни та представники самооборони цих районів. Над цим візитом працювали всі. Працювали, перш за все, вся громадськість, освіта, діти, аграрії, підприємці. Ну, всі працюємо для того, щоб нашим хлопцям на сході було добре, щоб вони завжди відчували затишок свого рідного дому. Окрім продуктів харчування, захисникам в зону операції Об'єднаних сил привезли понад 1000 оберегів. Напередодні поїздки борщівські волонтери організували майстер-клас, на якому народні умільці виготовляли для військових ангелів війни. Ангели перемоги називаються. Їх робили люди своїми руками, збирались люди, молилися отці. Три парафії були – греко-католицька, православна і римо-католицька. Так що вони посвячені. Також передали розписані жовто-блакитні прапори, вишиту карту України. Разом з талісманами в зону бойових дій привезли різнокольорову кількаметрову карту України. Дякуємо всім в цьому району за подарки. Відчувається, що ми були побудемо вдома на святах. Всім дякую, всім здоров'я. Христос воскрес! Це дуже приємно, що дійсно за нас не забувають. Ми зробимо все, щоб Україну звільнити, вона була вільна і незалежна держава. Тарас Бурак, новини.